Збирає на супольну молитву на сьогодні, брати і сестри, урочистость народження Ісуса Христа. Много разных моментов мы можем разважать, коли думаем про народжение Иисуса, про то, як Марія з Юзефом ідуть у Бетлеєм, шукають собі місце, не знаходять місце тільки у стайні, бо не було їм місця у заїзді. Чому, приходячи на світ, Бог не знайшов гостинності серед людей? Можемо розважати про те, як би ми себе повели на місце сучасників Ісуса Христа, Юзефа і Марії. Но наша позиция людей 21 століття настолько лепшая, что мы не мусим, так как неколи казали при народженні Яна Хрестителя, ким же буде це дитя, бачачи різні знаки і цуди, які сподорожничали першим дням його життя. Бо ми ведаємо, ким буде це дитя, маленький Ісус, народжений у Бетлеємській стайні. Мы чуем это от Анёла Святого. Збавца Иисус Христос народился. И про это мы сегодня спевали в рефрене псальма. Так, браты и сестры, маючи такую информацию, такие веды, что мы робим с этими ведами? Наша присутность в костеле сегодня показывает, что ми не тільки традиційно святкуємо вдома, ламаючися обладком, але так само хочемо визнати нашу віру і укленчити перед цим маленьким збавцем, який однойче буде проповідувати, робити суди, воскрешати померлих і врешті помре на крижі для нашого збавлення і воскресення. Но сьогодні є ще тільки Бетлеєм, є ще тільки перша ніч, першие, скажем так, хвилины життя. И сегодня мы в эту ночь, как бы проникаючись чудом этого неслыханной ранее подеи, віншуем так само один одного. Со святом, с народжением Иисуса, дарим один одному подарунки, как бы выражаючи тем самым, что ось мы отзначаем важную и великую подею, не только религийную, не тільки для костюла, але так само для мене, для моєї сім'ї, вельми важную і значную. Об этом дарі Божим, яким є Ісус Христос, сьогодні декілька слов хочемо сказати. Видовожно, брати і сестри, що наші подарунки, як я вже сказав, тільки що з'являються так само виразом нашої любові до тих людей, пошани, до тих людей, яким ці подарунки робимо, але Бог так само робить нам сьогодні подарунок, який з покоління в покоління, з года в год обновляється, і чоловічство, і ми з вами сьогодні припоминаємо. Ісус не просто чоловік, який народився однойче і однойче помер. Уже більше не помирає, потім скажуть про його. Але для нас він сьогодні народжається і народжається наново, як кожен год, якби від нового почати цю історію збавлення. І кожен год, якби з нової сторонки писати наші дії і все те, що ми в своєму житті разом з Христом побудуємо. Ми хочемо прийняти сьогодні, брати і сестри, Ісуса з вірою. Тим самим використати цей Божий дар, яким Божий Син і є для нас. Бо тільки прийнявши Його з вірою, так як немногие його сучасники можемо скористатися з тих великих можливостей і ласк, які Бог нам дає. Таким чином, святкування народження Ісуса Христа може і повинно бути проявленням нашої віри в те, що не тільки Бог виконує свої обіцяння, які много століттів перед народженням Христа давав людям, які з надією чекали з Ісуса, але так само і для нас це обіцяння виконується
уверовали, так само и мы можем виконати обіцяння, які дає Бог у рості наших дітей, у інші моменти життя, коли нам хочеться скласти перед Богом які шлюбника і обіцяння, розуміючи, що про це Бог так само нам буде благословляти. Час Божого народження, брати і сестри, не тільки час подарунків і зустріч з людьми. Быть может, в детстве, когда мы были малыми, больше, чем теперь мы верили, что это таємничий и цудовный час, у який відбуваються цуди і здійсняються мари. І навіть коли за розчарування у минулих разів і минулих годів, коли Божє народження не приносило в наше життя нових радісних емоцій і не здійснялися, быть може, наші мари і плани, то на цей раз, брати і сестри, все може бути інакше. Бог завжди потребує від нас віри, і цю віру хочемо особливим чином оживляти з нагоди великих святів, яким і Божє народження для нас з'являється. І справа, брати і сестри, не в тим, як наші чекання від свята, чекання від нашої віри поменшить, зробити їх більш мінімальними, подкорректировать с прицелом на те всі невдачі і розчарування, які вже були раніше. Ні. А справа в тим, як співпрацовничати з Богом, який не відмовляє нікому у своїм благословенні. Неколи пізніше апостол Павел скаже про своє життя: не я працював, але Божа ласка працювала со мною. Поэтому кожний суд, який би ми хотіли, щоб Бог зробив, Він зробить в моєму житті. Виконає мою просьбу, мою молитву вислухає. Но Бог хоче моєго супрацовництва, дорогі брати і сестра, у тим, що ми хочемо від Його отримати. Бог дає нам Єсуса як найбільший дар своєї любові до мене. Бог дає нам Єсуса як найбільший дар. Дає його мені, грешному чоловіку, який, можливо, шмат разів давав обіцяння Богу, давав обіцяння собі і іншим людям, і як же часто їх не виконував, можливо. Не глядячи на все це, Бог дає мені Єсуса і дає не тільки у свято. Коли ми читаємо Євангелія від Луки і згадуємо описання народження Ісуса Христа, але у кожній Евхаристії, у Святої Комунії. Сьогодні хочемо згадати слово Христа, яке каже: «Прийдіть до мене всі спрацьовані і обтяжані, і я супокою вас». Коли ти чуєш тяжар щоденної праці, щоденного життя, чому ти не приходиш до Ісуса? Що тебе, дорогі брати і сестра, спиняє? Які отговорки ти шукаєш у своєму житті? Брак часу, пандемія, обов'язки. Усе те, що ми будуємо вокруг нас, чи не з'являється воно для нас некою стіною, про яку ми не зауважаємо важних речей у нашому житті. Усього того, з чого ми потім сповідаємося з нагоди свята. Чи не є великий дар, який Бог не дає свого Сина, просто неуживаним даром, непотребним даром для мене, про який я згадую тільки з нагоди великих подій, святкування Великодня, ці Божого народження, а може ще радій, з нагоди смутних подій у житті моїм чи моїх близьких, коли я ніколи ховаю. Мотивом і причиною присутності Ісуса на землі є любов. Справа не в тим, що це все банально і давно вже заглушено, і при кожній нагоді про це вспоминається. Не, брати і сестри. Ми про це вспоминаємо тому, що Ісус сам так сказав. І Він сам тлумачить, чому прийшов на світ. У 3 розділі Євангелія Святого Яна ми читаємо: «Бо так полюбив Бог світ, що дав Сина Свого Одинородного, як кожний,
хто в Його вірить, не загинув, але мав життя вічне. Каб кожен, хто в Його вірить, не загинув, але мав життя вічне. Ми хочемо не тільки слухати ці слова, брати і сестри, сьогодні, але почути їх і прийняти для себе. Бог не хоче, щоб я загинув, але мав життя вічне. Но без Його ми до цього вічного життя не дойдемо. Бо Він сказав, я єсть дорога, правда і життя, і ніхто не приходить до Отця інакше, як тільки праз мене. Любов – это то, что, рухая Богом, что является мотивом пришествия Христа в свет. Мотивом того, что Бог дает мне этот великий дар Сына Своего. Не пошкодовал Сына Своего, а дал Его нам. У сегодняшнем свете, браты и сестры, супротивлые почуття любови вельми часто керуют особными людьми, семьями и целыми народами. Ненависть худшей з'являється рухаючою силою для нас, чим любов, як же часто. Ми забиваємося про слово Христа, кожний, хто подасть кубок холодної води іншому, отримає у свою узнагороду. Але як же часто ми вспоминаємо слово «вока за вока» і «зуб за зуб» і інші слова, які подогрівають мою ненависть до іншого чоловіка. І все це розпалює ворожість у наших домах, у місцях праці, у країнах. Все це не дозволяє нам жити у мирі і супокої. А тим головним мотивом пришествия Ісуса Христа на світ, Його подарунком для нас має бути супокой. Як же ми можемо будувати супокой вокруг себе, коли внутрі нас нема миру? Як же ми можемо мати цей мир внутрі нас, коли ми не живемо релігійними справами? Це все, брати і сестри, не риторичне питання, вони впливають на наше життя більше, ніж ми можемо собі уявити. Хто хотів би бути першим, нехай буде першим у службі іншому, біднішому, слабішому, необороненому у громадстві. Служба не є популярною справою, брати і сестри. Служба асоціюється вельми часто з проявленням бездопоможності, незарадності у житті. Тим, що ти нічого не добився, але це на самой справі не так. Не прийшов, как мне служили, а не как служить и отдать життя свое, скаже Ісус. Коли я є християнином не тільки на словах, але на справах, то я повинен слухати це слово Христа. Божє народження з'являється для нас нагодою, якби з нової сторонки почати. Хутко Новий год. Ми так плануємо які справи на Новий год, що то і інше зробимо. Но все равно всіх цих планів, ці є у тебе план частей ходити у костюм, якщо ти рідко ходиш. Навідувати недільну імшу, може почати молитися дома, хоч що-нибудь. Ці є серед твоїх планів які релігійні справи, які ти хотів би підтягнути. Що це вельми важливо. Бог дає мені Ісуса, це один дар, а другий дар – це час моєго життя, який я хочу використати. Брати і сестри, закінчимо вельми пригожим оповіданням. Рекомендую його почитати. Був такий письменник американський, О. Генрі називався. Майстер оповідання у 1905 році він напередодні Божого народження написав у газеті «Ушніхтоні оповідання» «Дари мудрецов», може читали. Так ось, это оповідання «Дари мудрецов» розказує про одну молодую сім'ю, мужа-жонка Джиммі Делла. У Джима був золотий годинник, але його він носив не на руці, а як неколи носили на ланцюжку, но не мог його так носити, бо ланцюжка не було, вони були бідними.
І часом він так соромився його достати, показати, поглядіти, скільки часу, бо не було так, не пригоже, не статусно. А у этой Деллы были вельми пригожие волосы. И она хотела себе некие упригоживания, но не могли купить снова уже из-за того, что имели мало грошей. Так вот, жонка постановила, что купить своему мужу ланцужок от этого часов. И подолись на Божие народжение, но так как не имела грошей, то пошла и остригла волосы свои, продала эти волосы и купила ланцужок мужу, положила его в пригожую шкатулку и уже хочет ему подарить одно, что ей бентежить, як він отреагує на то, що вона остриглась. Приходить этот муж до хати і бачить, як виглядає вона жонка. Ну, звісно, нічого не сказав. Але першим увогуле нечто казати, весь некий діалог настає. І вона свой подарунок показує, ось я тобі подарила на Божє народження, я хочу тобі подарити ланцужок золотий. А він каже, як мені добре, так у мене нема годинника. Бо він продав свій годинник, щоб купити їх упригожування для волосов, які вона хотіла. І, звісно, брати і сестри, я тобі розкажу, бо я не о Генрі. Почитайте собі доповідання, вельми таке сентиментальне, пригожее. Но сенс можна передати навіть мені. З любові до іншого ми робимо часом героїчні речі. Героїчні речі робить Бог постійно з любові до мене. Сина свого дав мені. У сакраменті сповіді дарує мені гріхи, вислуховує мої молитви. Много різних речей ми можемо назвати. С любовью до своей семьи ты тоже можешь иногда что-то сделать такое, что потом будет вспоминаться, и дякую Богу, что ты маешь это в себе стержень. Но полюби так само Пана Бога и зроби что-нибудь с любовью до Его. Твой дар Пану Богу будет, перш за все, выразом не только в любові до Його, як до Створця і Збавця, але так само до себе, до своєї душі. Бо кожен твій дар, у Бог Бога, у Бог Костюла, це вираз твій так само клопоту про себе, про своє сповнення. Ми можемо робити різні, іноді, кажется, такі неразумні речі, сумасшедшие речі, быть може. Але наскільки не пригожі, не завсюди оценяться іншим чоловіком, коли навіть уже не буде куди причепити це пригожування, і нема годинника, який би повісив на цьому ланцюжку. Наш дар ніколи не застанеться без уваги, бо коли навіть кубок води не приміняє уваги Бога, наскільки всі наші дари, зроблені з любові до ближніх, а ці до самого Збавці, знайдуть його відгук і в цьому світі, або, напевно, в будущому світі, напевно, ми отримаємо Божий дар, якусь нагороду. Нехай свято Божого народження принесе нам не тільки якусь таку сімейну радість, спокій, радость з того, що ми зустрічаємося, може, не бачилися давно, але так само хай Божі дари духовні будуть так само нашим тим, що ми отримаємо. Святая комунія, молитва супольна, быть може, добрі постанови, які ми робимо, все це дар від Пана Бога, наші натхнення. Нехай вони напомнять наше серце, не покидають їх, живуть з нами, так як в цих серцях Ісус хоче пробувати постійно.